Інспіризували одразу відділення реанімації. Гамоглобулін був забезпечений складу Обухова Міністерством охорони здоров'я. Там їх невеличкий НЗ був. Все решта лікування було в наявності в лікарні. Ну і питання стало протипроцевою сироткою, яку батьки змушені були у приватному порядку вирішувати, тому що сироватки, на жаль, в Україні зареєстрованої немає. На сьогоднішній день дитина для лікування забезпечена повністю медикаментозно всім необхідним. Стан її стабільно важкий, знаходиться на штучній вентиляції легень.